От і почнемо з цієї теми. Верховна Рада цього тижня може ухвалити в першому читанні законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Про це перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко сказав під час брифінгу, повідомляє Укрінформ. І от коли буде розглянутий цей законопроект, зараз спробуємо дізнатися Єгора Чернева. Він є заступником голови Верховної Ради. Комітет Верховної Ради України з нацбезпеки, оборони і розвідки, народним депутатом України від фракції «Слуга народу». Пане Єгоре, вітаємо вас. Слава Україні! Слава Україні! Добрий вечір. Героям слава. Я тільки уточню, що ми також запрошували до нашого ефіру Романа Костенка, секретаря цього комітету. Він не зміг, але пізніше до нашої розмови, до нашого ефіру долучатимуться представники інших фракцій. Тему мобілізації будемо обговорювати. Отже, починаємо говорити про це з паном Єгором. Пане Єгоре, як можете оцінити сьогоднішнє голосування в Верховній Раді? Чи стало більш зрозуміло, коли саме почнуть розглядати цей законопроект? Сьогодні було голосування щодо скорочення строків подання альтернативних законопроєктів. Це було прохання Міністерства оборони, Кабінету міністрів, які надіслали листа в наш комітет щодо розгляду невідкладності розгляду такого законопроекту і зменшення строків роботи над ним. Завтра у нас має відбутися комітет якраз таки по розгляду цього законопроекту і прийняття якогось рішення на цьому комітеті щодо рекомендацій Верховній Раді вже приймати його або в першому читанні, або щось інше робити з цим законопроектом. Але фінально все ж таки це рішення приймається не комітет, а саме Верховна Рада. Зрозуміло. А щось інше це що? Ну, якщо не голосується комітет, якщо не голосується Верховній Раді в сесійній залі саме перше читання, то далі є декілька варіантів, які по черзі голосуються. Тобто відправити на доопрацювання суб'єкту законодавчої ініціативи, тобто Кабінету міністрів і Міністерства оборони. Або, якщо і це не проголосується, то він буде знятий взагалі з розгляду і Міністерство оборони матиме можливість зробити новий законопроект. Пане Єгоре, які настрої, на вашу думку, чи от сьогоднішнього навіть дня, якщо оцінювати в Верховній Раді, чи вирогідніше, що він буде прийнятий в першому читанні, чи ось ці варіанти, про які ви розповіли, Ані? Я думаю, що все ж таки перше читання він може пройти, але дійсно залишається багато питань до цього законопроекту, які теоретично можна вирішити між першим та другим читанням і правками до нього. І ми бачимо, що багато наших колег, де й в принципі в комітеті, є багато питань, які виникають до цього законопроекту. Не всі пропозиції, які ми пропонували до попередньої версії, були враховані. Більш того, з'явилися якісь нові норми, які, ну, чесно кажучи, спірні і викликають питання. Ну, наприклад? Ну, наприклад, ті самі аспіранти, які на контракті, да, їх зараз позбавляють права на відстрочку, що, в принципі, є неконституційним. Не може бути, ті, хто на бюджеті навчаються, мають право на відстрочку, ті, хто на контракті. Тобто це дискримінація, фактично, за принципом майновим, якщо хочете. Да? Тобто, хто платить гроші, той не має права на відстрочку, хто не платить, на кого є замовлення від держави, той може бути відстрочений, може мати відстрочку. Знову ж таки, залишається питання щодо того, як будуть отримувати люди повістки в електронному кабінеті. Чи є для цього змога, чи всі мають доступ до інтернету, чи ноутбук, чи смартфон, щоб це зробити. А якщо ти не маєш, або ти не маєш змоги перевірити, чи прийшла тобі повістка, ти одразу несеш відповідальність за закон. Тобто тут також ми не можемо людей підганяти під відповідальність, якщо ми не надаємо можливості їм, власне, отримати таку повістку через те, що у них є брак інтернету або доступу до інтернету. Пане Єгоре, знову ж таки, є питання. Завершити, є так? Питання щодо того, зараз прибрали норму щодо тих людей, які доглядають за людьми з інвалідністю першої черги. Да? Тобто, наприклад, військовозобов'язаний чоловік зараз доглядає за жінкою з інвалідністю. До цього була норма щодо того, що ця людина має право на відстрочку.
Зараз цієї норми немає. Ми хочемо почути і позицію Міністерства оборони, і позицію Міністерства соціальної політики. Що робити таким людям, коли вони залишаться без доглядача? Чи зможуть вони себе самі забезпечити? Але разом з тим, тут багато чого було змінено позитивного. І тут потрібно це також відзначити, тому що повернули відстрочку для людей з інвалідністю третьої групи, якої не було в попередній редакції. Прибрали все ж таки розсилку повісток за електронною поштою, це взагалі якийсь нонсенс, часто кажучи. Ну, тобто це той законопроект, з яким вже можна працювати. Я сподіваюся, що до другого читання він буде дійсно збалансований, таких суперечливих норм в ньому не буде. От якраз моє питання щодо ось цього процесу між першим і другим читанням, коли можуть бути правки, і, на жаль, зараз не пригадаю, який це був законопроект, до якого чи 8 тисяч правок було. Ну, тобто ми знаємо, яка кількість правок теоретично може бути. Яким чином ось ці правки, а судячи з того, що ви говорите, їх, я так розумію, буде багато, немало, як мінімум, як вони вплинуть на терміни розгляду цього законопроєкту? Тут питання до, мабуть, що до фракції навіть, а не до конкретних людей, тому що якщо ми хочемо, тут якої мети ми хочемо досягти? Якщо ми хочемо досягти мети зробити цей законопроект справедливим, збалансованим, такий, що буде влаштовувати і Генеральний штаб, і не порушувати права людей або Конституцію, то тут можна, в принципі, там десятками правок його поправити, і все буде нормально. Якщо ми хочемо його просто заблокувати, як це було, коли просто поправочний спам деякі фракції робили, так ви кажете, там навіть 10 тисяч правок у нас було з законопроектом про, наприклад, відкриття ринку землі в Україні. Угу. І там була просто задача затягнути час, заблокувати цей процес, і але ми все одно і той законопроект пройшли і прийняли. Тому я сподіваюся, що буде конструктивна робота над цим законопроектом, тому що це запит від наших військових, запит від Міністерства оборони, від Генерального штабу. Їм потрібні зміни до цього закону про мобілізацію. Пане Ігоре, ще така тема. Я читав в коментарі для матеріалу РБК «Україна», ви заявили, що підтримуєте ідею щодо мобілізації засуджених. Як, на вашу думку, має це функціонувати? Які мають бути правила? Чому ви це підтримуєте? Давайте про це поговоримо, будь ласка. Я маю запити з обох сторін і з боку тих людей, які відбувають покарання і готові встати до лав сил оборони і захищати країну. І від командирів на місцях, які кажуть, що ми готові взяти до себе і тих, хто відбуває покарання, ув'язнених людей, і працювати з ними. Але тут потрібно розуміти, що це має бути, знаєте, згода обох сторін. З одного боку, щоб це була згода самого засудженого, тобто ніхто не має примушувати його в загранотряди чи в якісь штрафбати. А з іншого боку, командир, який буде рекрутувати, да, і говорити з конкретним кожним ув'язним, дати таке право набирати, наприклад, командирам, щоб він розумів, що з цим я готовий працювати, з цим я не готовий працювати. Ну і ми говоримо абсолютно точно за виключенням тих людей, які відбувають покарання за скоєні злочини проти держави. Це держзрада, це колабораціонізм, ну і так далі. Там є виключення важких статей, які точно не можуть бути амністовані чи мобілізовані до війська. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи наше суспільство готове до такого рішення? Я думаю, що тут перш за все потрібна готовність Збройних сил і самих ув'язнених. Далі вже справа техніки, яким чином це правильно виписати і зробити. Пане Ігоре, ви сказали, що там будуть статті, наприклад, ну, якщо ми говоримо зараз про Торію, які важкі статті, за люди, які їх мають, за які засуджені за цими статтями, вони не зможуть долучатись до війська. Які, наприклад, які це злочини, про які йдеться? Не, це те, що я сказав, те, що це злочини проти держави, перш за все. Це державна зрада. Це державна зрада, це колабораціонізм, це 111 стаття
Ми не знаємо, ми не знаємо 111-ту статтю, ми не юристи. І слава Богу, що ви її не знаєте. Це добре, що ви її не знаєте, та нікого у вас немає знайомих засуджених за цією статтею. Але просто так, як я один з перших авторів, які пропонували зміни до кримінального кодексу щодо колабораціоністської діяльності, якраз таки, це я знаю чітко цю статтю. Колаборанти. Ось ці люди, які... Колаборант, да, абсолютно вірно. Ось ці люди, які фактично скоїли злочин проти держави, які державу зрадили, ну точно не можуть бути в лавах Збройних сил. Пане Ігоре, я ще все ж таки хотів уточнити. От в Росії ми знаємо, да, що засуджені воюють в окремих штурмових батальйонах. Вони там називаються зараз «Штормзет», після того, як від покійника Пригожина це передали Міністерству оборони Російської Федерації. На вашу думку, це мають бути окремі якісь підрозділи, які з засуджених, чи все ж таки варто їх розподіляти по інших? Я думаю, що правильніше все ж таки формувати окремі підрозділи, але тут знову ж таки на розсуд Збройних сил, як вони, чи готові вони працювати з такими підрозділами, як їм простіше буде працювати. Ну, тобто, мовно кажучи, давайте будемо відверті, зараз в Збройних силах є люди, які вже відсиділи покарання і були мобілізовані, тому що вони не мають вже судимості, судимість погашена. Да? Так. І серед них є абсолютно різні люди. Є люди, які дійсно хочуть захищати батьківщину і готові, і вливаються в колектив, в підрозділ, і на рівні з усіма воюють. Є, які намагаються там нав'язати якісь порядки, до яких вони звикли в ув'язненні. Тому тут, я думаю, що на розсуд все ж таки потрібно Збройних сил, як вони готові з ними працювати. Пане Ігоре, дуже дякуємо. Цікава, на мій погляд, тема і важлива. Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради України з нацбезпеки, оборони і розвідки, народний депутат України, фракції «Слуга народу», якраз говорили про законопроект про мобілізацію і не тільки.